дочинця, якщо сталося не зі мною, скажіть мені сумно, не розумію разом. Та мені ця дочинця, якщо сталося не зі мною, скажіть. Після початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну дуже велика кількість наших співвітчизників опинилася тут. У нас виникла гостра така потреба у відкритті наших парафій, тому що люди у нас віруючі. Для них церква займає дуже важливе місце в житті. Тому парафії, вони організовуються самі, просто люди звертаються, пишуть листи до Блаженнішого, до відділу зовнішніх церковних справ і надаються священники. До 22-го року у нас тут не було своїх парафій за кордоном. І спаси, Боже, сьогодні священники, які були присутні, більшість з них це є священники, які служать у різних містах, так як Португалії, Італії, Швейцарії, Бельгії, Франції, і також гості священники з України, які законним шляхом, маючи більше ніж 3 дітей, виїхали сюди для того, щоб разом з нами святкувати таке велике свято і поділитися любов'ю, молитвою тут на цій парафії. Ми в першу чергу сьогодні молилися, щоб Матір Божа оберігала нашу Україну, нашу Українську Православну Церкву, наш народ, наших захисників. Ми особливо в кожному богослужінні підносимо свої молитви за наших воїнів, за нашу Україну, щоб настав мир на нашій землі, щоб настав мир у всьому світі. Це так Господь нас навчає в Святому Євангелії, це є особливим обов'язком кожного християнина – нести мир у цей світ. Радуйся, похвало Почаївська! И всего мира надежда и утешение. Радуйся, похвала Почаївська, и всего мира надежда и утешение. J'habitais dans la capitale de l'Ukraine et avec ma famille, on a passé 3 jours sous le sol dans le bunker. On a décidé que c'est mieux d'attendre quand la guerre termine et on a décidé d'arriver en France parce que nos proches habitent ici. Je suis étudiante en master à la Sorbonne en musicologie et direction de chœur. Moi, je suis ici parce que pour moi, c'est important d'être dans mon église où j'étais baptisée, où j'étais élevée. Je suis contente que l'Église orthodoxe ukrainienne est présente ici à Paris. Mon Église me manque, donc maintenant je suis contente que je peux prier avec les gens qui pensent comme moi et aussi soutenir l'Ukraine. Parce que parfois, quand par exemple c'est l'Église russe orthodoxe, c'est pas confortable pour l'Ukrainien d'être là parce que tu ne sais pas si les gens à côté ils sont contre la guerre, au prix pour la guerre, au prix pour Poutine, pour Cyril, etc. etc. Et ici, je me sens sécurisée. Я живу в Херсонській області, Лівий берег, як ми знаходимося. Там вона вже живу 20 років. Зараз так вийшла ситуація, що ми потрапили під окупацію російських військ. Я був тут во время, коли почалась війна. Я через где-то полгода, я потім поїхав і зміг їх оттуда вивезти. Сім'ю, сина. Я вивез їх оттуда, тому що вже почались вже бої рядом і заставляють брати паспорта, і ми не були согласні на цю їхню провокацію і все. Так, да, устроили здесь. Спасибо да, моїм друзям, які є робота здесь, сину школа, йому нравится, і нам нравится дуже сильно Франція. Тому що свобода, як говорять, ігальте, ліберте, фроніте. Тої Богородиці вона чує будь-які наші прохання. Будемо молити, дорогі браті і сестри, щоб вона явила милість до нашої душі, а також і до нашого українського народу, щоб вона просила свого
сина, якого вона носила в утробі, якого вона народила, якого вона носила на руках, з яким страждала при Христі, з яким радувалася після Його Воскресіння, щоб Він послав нам на нашу землю мир, якого ми всі так дуже чекаємо. З 22-го року, 24 лютого, багато наших співвітчизників, які сюди приїхали, українців пішли з церкви Московського патріархату, з російської церкви, і треба було десь об'єднуватися. І тому написали листа Блаженнішому Онуфрію і прислали отця Марка з матушкою. І ми довго думали, як ім'я парафії вибрати, голосували навіть, тому що було багато приїхало з Херсонщини, з Миколаєва, з Одеси, з Сумів. І хотілося об'єднати Україну, щоб не було цього розподілу. Була із пропозиції одна Богородична, як це назву. І вирішили, що знайшли назву для парафії нашої, голосували навіть для ікони Матері Божої Почаївської. І більшістю голосів вибрали цю назву. Святая Богородице, спаси нас. Святая Богородице, спаси нас. C'est la joie pour nous et nous sommes contents de vivre avec. Ils sont dans une situation qui n'est pas facile, mais ce que je peux leur dire, c'est de les encourager et de continuer à prier, d'avoir confiance, de prier pour leur pays, de prier pour tous les Ukrainiens partout où ils sont, pour que la paix puisse régner dans leur pays.